Він помер у злиднях та забутті, але для сучасної Грузії Ніко Піросмані став найбільшим культурним символом. Він спробував себе у багатьох професіях і лише у 40-річному віці присвятив життя малюванню. Тоді, на межі 19 та 20 століть, замовлень у художника майже не було. А тепер, через 100 років, арт-критики називають роботи Піросмані геніальними. Рідкісний художник може створити настільки багаті персонажі з такою лаконічністю. У нього є власний метод, який притаманний лише великим живописцям. Роботи Піросмані вирізняються яскравістю кольорів та образів. Він, сам того не підозрюючи, працював у стилі, який називають примітивізмом. Піросмані обожнював зображувати тварин, та найвідомішими стали портрети людей. Зокрема, французької актриси Маргарити. За легендою, художник був закоханий у неї, продав власну крамницю та речі, а на отримані кошти встелив площу перед її готелем червоними трояндами. Тоді вражена актриса вперше і востаннє поцілувала Піросмані. Однак дослідник біографії художника спростовує цю легенду. Натомість відзначають його глибоку спорідненість з народним мистецтвом Грузії. Піросмані унікальний, його неможливо ні з ким переплутати. Він грузин, його творчість сягає корінням у грузинську культуру, а у мистецтві простежується традиція грузинських середньовічних фресок. Помилуватися шедеврами Піросмані можна буде ще 2 місяці. Виставка у Національній художній галереї у Тбілісі працюватиме до лютого. Мирослава Пеца, 5 канал.